Треба все переписати. Це фраза, яку бізнес ніколи не хоче почути. Особливо, коли ваша фінтех-компанія зросла зі стартапу у великий стабільний ентерпрайз-бізнес з величезною базою клієнтів, стабільними мобільними додатками та перспективами глобального росту. У цій презентації ми хотіли поділитися своїм досвідом і описати, як і чому ми вирішили робити міграцію мобільних додатків у Mobile First компанії на нову технологію. Як ми спілкувалися з представниками бізнесу, як структурували команду та підлаштовували процеси. За хвилину ми познайомимо вас із компанією, але перш за все дозвольте нам спочатку представитися. Мене звати Олександр Левущенко, я Google Developer Expert у Flutter та Dart. 2 роки працюю на позиції Senior Staff Engineer у Tide. Доволі складно описати мої обов'язки у цій ролі. Я виступаю і як технічний експерт, що відповідає за core функціонал мобільних додатків та за безпеку додатків. Займаюся менторством. Разом із колегами з інших департаментів займаюся архітектурним дизайном і тим, що називається Research and Development. Грубо кажучи, будь-яка проблема у Tide – це моя проблема. До того я кілька років обіймав посаду хеда мобільного департаменту у компанії Cyclum. Ви можете знайти мене у LinkedIn, Twitter, GitHub та YouTube. Олекса Лі – це ім'я мого профілю. Ну і декілька слів про мене, перш ніж ми продовжимо нашу тему. Я пишу софт з 12-го року, фокусуюсь переважно на створенні кросплатформних мобільних додатків. Також є Google Developer експертом у Dart і Flutter. І я роблю активний внесок у популяризацію цієї технології і розвиток ком'юніті. Створюю навчальні матеріали, пишу статті і виступаю на технічних конференціях з темами про Flutter та все це викладаю у вільний доступ у своїх соцмережах. І я також зараз обіймаю посаду Senior Staff Engineer в тій самій компанії і здебільшого фокусуюсь на технічній експертизі. І разом з Олександром є співавтором і гейткіпером архітектури проєкту, а також багато уваги приділяю навчанню команди. Тепер, власне, про саму компанію. Заснована як стартап в 2015 році, вона має на меті революціонувати, як підприємці управляють фінансами, заощаджуючи їм час і гроші. Це і перехід від необхідності фізичного відвідування фінустанов, і автоматизація багатьох процесів, пов'язаних з веденням бізнесу, таких як оплата податків, надсилання рахунків клієнтів, видача прав керування деякими процесами своїм співробітникам і багато іншого. Компанія запустила перший продукт у 2017 році і наразі успішно функціонує у Великій Британії та Індії. У Великій Британії займає 10% ринку, обслуговуючи 500 000 малих і середніх бізнесів. У Індії запустилось тільки на початку цього року, але вже маємо вражаючі результати. Компанія має центри розробки у декількох країнах. Це і Велика Британія, Індія, Болгарія. І наймає співробітників віддалено, в тому числі і в Україні. І це стан компанії на зараз. Наша мета сьогодні розповісти, що ми робили останні 2 роки. Точніше, передостанній рік, бо в останній ми вже могли спостерігати наслідки своїх рішень і оцінювати їх вдалість, і які можливості це відкрило для бізнесу. Отже, повернімося у часі на 2 роки назад, коли компанія вже успішно оперувала у Великій Британії. І цілком логічним було її прагнення і досі є стати глобальним гравцем у сфері фінансових послуг. Отже, компанія поставила перед собою амбіційні цілі виходу на нові ринки, аби зробити нашу платформу доступною для компаній по всьому світу. При цьому в компанії усвідомлювали необхідність швидкої адаптації продукту до ситуації на ринку в кожній окремій країні і до потреб і очікувань користувачів тих країн. Оскільки в багатьох випадках ринок бізнесів відрізняється від країни до країни, у компанії вбачали необхідність експериментів, щоб ми могли швидко розробляти і тестувати прототипи нового функціоналу, а в разі успіху ще й перевикористовувати ці MVP у фінальному продукті. Ну і зрозуміло, що ми мали мінімізувати витрати на розробку, бо у конкурентному середовищі фінтек ефективність у випуску нових функцій часто може стати ключовим фактором успіху. Тож ось такі були цілі,
А реальність на той момент зовсім їм не сприяла. Ми мали на руках рішення, архітектура якого була зовсім не готова до підтримки ринків за межами Великої Британії. Додаток не підтримував локалізацію, не готовий до масштабування і кастомізації. Користувацький досвід і вимоги до функціоналу заточені виключно під потреби бізнесів Великої Британії. Це було справедливо як для мобільних додатків, так і для бекенду, що, знову ж таки, був побудований довкола лише однієї країни. Ну і сервіси, з якими наша компанія співпрацювала, тобто партнерський банк, сервіс верифікації юзерів і подібні, оперувала тільки в UK, і в інших країнах інтеграція потребувала б нових рішень. Тож, як бачите, ці обмеження переважно мали технічний характер. Тобто реалізація продукту була виконана в дусі стартапу і не передбачала перспектив масштабування. І це було окей, як для цілей, які стояли перед компанією до цього. Але тепер наставали часи змін. Так, і саме інженери, перш за все, усвідомили необхідність серйозної міграції. Менеджмент бізнесу зазвичай консервативний, особливо у банкінгу. Тому ми передбачали, що діалог з бізнесом потрібно розпочинати, маючи вже конкретні аргументи, чому наше поточне рішення було, скажімо так, складно адаптувати під нові реалії. І ми мали мати конкретні пропозиції, що робити. Тому можна сказати, що міграція почалась з огляду технологій ще до того, як вона стала називатися міграцією. Ми тут підготували дуже умовний таймлайн, який приблизно відображає послідовність або одночасність деяких активностей, які ми проводили як у команді інженерів, так і у компанії загалом. Ми зараз поговоримо про кожен з цих етапів детальніше, розкажемо, які мали задачі, які виклики на кожному з них були, які рішення ми приймали і яке це мало наслідки. Отже, щодо вибору технологій. Перш за все, нам треба було визначитися із підходом. Greenfield чи Brownfield. Обидва терміни прийшли з фермерства. Greenfield – це поле, яке до цього не було розорене. Brownfield, відповідно, яке вже було. Ми під цим розуміємо те, чи починається проєкт з нуля. Переваги того, щоб почати все з нуля, інтуїтивно очевидні. Не треба боротися з технічним боргом, можна одразу написати все правильно, а не як попередники написали. Але і ризик того, що щось піде не так, значно вищий. І до того це займе значно більше часу. Перевикористати існуючий проєкт – значно безпечніша та швидша альтернатива. Водночас це додасть зайвої складності. Наприклад, пригадаємо відомий Conway's Law. Організації, які проєктують системи, створюють проєкти, які є копіями комунікаційних структур цих організацій. Простіше. Яка оргструктура, такий додаток ви її отримаєте. А якщо оргструктура сильно зміниться, то будете як Microsoft, мати 4 різних UI-елементи для зміни гучності у Windows. Тобто кожен з цих UI-них елементів ще потрібно буде окремо підтримувати. В якийсь момент проєкт може стати великим, і ризик щось зламати зростає настільки, що Brownfield-розробка – це ваш єдиний вибір. Але це точно не шлях до інновацій, а радше шлях стабільності. Ми схилялися до Greenfield, бо який інженер відмовиться від розваги переписати все наново. Але ми все ж таки провели ревізію кодової бази та визначили, що наш Android-проєкт потребував значних змін. А отже, нам все одно довелося б принаймні одну платформу переписувати фактично з нуля. Тож ми вирішили подивитись на різні технології, які б ми могли використати для розробки. Наш вибір – нативна розробка, Flutter, який вже був стабільний, і Kotlin Multiplatform, який був у доволі початковому стані. Чому ми не розглядали React Native? Через відому статтю від Airbnb, яка на той момент саме вийшла. А використовувати Ionic та подібні рішення у Mobile First компанії це було б дуже і дуже сумнівним рішенням. Від Kotlin Multiplatform ми швидко відмовилися. Він був у бета із неясними перспективами, а ще без UI. І, до речі, кросплатформіний UI для Kotlin Multiplatform на iOS все ще в альфі. Натив. Безпечний і зрозумілий вибір. Але, як я вже сказав, Android довелось би переписувати. І ми віримо, що головне – це не стільки технологія, скільки команда, яка знає домен і розуміє вимоги перед проєктом.
У кросплатформінній розробці є свої переваги. Feature parity, спільний UI, одна команда. Ми дослідили досвід Nubank, наших конкурентів з Бразилії, які обрали brownfield підхід з Flutter. Попросили наших сеньорних девелоперів подивитись. Їм фреймворк дуже сподобався, hot reload, який працює, декларативний підхід у всьому. Ну, та й загальна простота розробки. І, отже, команда вирішила ризикнути. Так. Отже, ми зупинились на переписуванні всього проєкту з нуля на Flutter. То як тепер цю ідею продати бізнесу? Адже яким би правильним не було рішення про міграцію і вибір технології, вирішення технічних викликів – це лише частина успіху. Оскільки компанія мала глобальні амбіції при дуже локальному світогляді, необхідна була міграція як продукту, так і процесів. Тож, з чого ми почали переконання і залучення бізнесу? Почали з проактивної комунікації з менеджментом компанії. Зрозуміло, що насправді всі співробітники компанії зацікавлені в її успіху. Проте успіх можна розуміти по-різному. Менеджери середньої ланки, наприклад, бачили його у випуску нових фічей, що для нашої команди інженерів навпаки було б блокером, бо ми тоді б не змогли зосередитись на міграції. Тож, ми мали вирівняти всю компанію, принаймні на наступний рік. Ну, і зрозуміло, що не всі з ентузіазмом поставились до ідеї зупинити розробку нових фічей заради переписування вже добре працюючого функціоналу на новий технологічний стек. Тож, що ми робили далі? Залучали союзників цієї ідеї з числа топ-менеджменту. При цьому не обов'язково одразу цілитись на переконання всіх стейкхолдерів. Напевно, навіть наприкінці міграції в компанії все одно були люди, які вважали цю ініціативу недоречною, але ж це не завадило нам її завершити. Важливо сконцентрувати свої зусилля на окремих людях, що займають ключові позиції. Наприклад, наш CTO і сам був євангелістом ідеї міграції на Flutter, бо він вже мав досвід подібної успішної трансформації в інших компаніях. Справи також сильно пришвидшились, коли наш CEO оголосив, що міграція на Flutter є окером компанії, а отже пріоритетом номер один на наступний рік. Зрозуміло, що подібного роду міграція – це справа не одного місяця, і ми реально потребували підтримки і терпіння від усіх співробітників, яких ця міграція обмежувала. Отже, було дуже важливо вирівнятися в очікуваннях у короткостроковій і у довгостроковій перспективі, аби не призвести до відчуття відсутності результатів і зростаючого незадоволення. Ми розуміли, що для цього необхідно будувати саме реалістичні очікування і не приховувати ризики, пов'язані з міграцією. Тож, ми побудували доволі високорівневу дорожню карту міграції, і ми усвідомлювали, що попереду ще багато невідомого, і нам потрібна гнучкість, щоб ефективно реагувати на неочікувані обставини. Тож, ми були прозорими щодо того, наголошуючи, що ця дорожня карта була нашим орієнтиром, а не конкретним планом, який міг би нас обмежувати. Ну і загалом, ми систематично займались євангелізмом міграції за межами технічної команди, розповідали про переваги, можливості, які нам надасть нове рішення, і усіляко створювали хайп по всій компанії. Такий легкий градієнт на цьому слайді символізує, що інтенсивність певної активності з часом знижувалась, і її необхідність поступово відпадала. Тобто, комунікацію щодо необхідності і наслідків міграції із різною інтенсивністю доводилось проводити по всій компанії аж до самого кінця міграції. Так, ми мали дві відносно великих команди нативних розробників. Що з ними робити? Як зробити, щоб не розбіглися? Бо поточні інженери важливі, вони мають доменні знання, але не мають знань у технології. Для першої кросплатформінної команди ми обрали не стільки найкращих iOS чи Android-інженерів, скільки технічно сильних спеціалістів з доменними знаннями. Для них це був чудовий шанс проявити себе. І для нас дуже важливим було створити відчуття приналежності. Команда мала майже необмежені ресурси на експерименти, тож все, що вони роблять, це було їхнє. Ми створили Flutter Community of Practice. Це місце, де ті, хто отримав вже досвід із технологією, міг поділитися знаннями,
А ті, хто тільки починав перехід на новий фреймворк, поставити запитання. Ну і отримати відповіді, звичайно ж. Загалом, згодом ми створили академію. Вона була підґрунтям для міграції команди. Академія була одночасно і мобільним додатком, і серією статей та посилань. В основі академії ось ця родмапа. Я її створив ще до того, як приєднався до компанії. Можете користуватись, вона перевірена. У цій родмапі вже інформація відфільтрована, але її усе одно багато. Потрібен був експерт у технології, який прискорив би навчання. Ще до того, як ми з Анною приєдналися до Tide, компанія найняла зовнішнього консультанта-експерта. Головна проблема з експертом виявилася у тому, що він розповідав, як можна зробити, а не як треба зробити. Тобто, коли команда питала, а як зробити щось, він розповідав, як це щось робиться. Тому команда дивилася на різні підходи, оцінювала, експериментувала. І деякі експерименти були довжиною у кілька місяців. Справи пішли тільки, коли компанія найняла експертів у штат, нас. Ми були зацікавлені у тому, щоб зробити онбордінг команди у технологію якнайшвидше. Але головне, ми сказали всім, що робити, і створили жорсткі рамки. Експерименти скінчилися, почалась робота. Так. Отже, в той момент, як команда вже частково опанувала Flutter, ми почали активну роботу над, власне, самою міграцією. І решта інженерів поступово підтягувалась. Цей процес охоплював багато аспектів і зайняв майже рік. Отже, зараз ми детально розкажемо, які виклики ми мали і що з ними робили. Аби дати вам більше розуміння щодо масштабу нашого проєкту, наприкінці міграції ми мали 1,5 мільйона рядків дарт-коду. І вже на початку усвідомлювали ці перспективи, оскільки мали перед очима приклад нативних додатків. Ми вирішили мати єдиний монолітний проєкт в одному репозиторії, передбачаючи в альтернативних підходах більше проблем, ніж переваг. Ми також вбачали суттєве зростання команди, яка наразі складає більш ніж 50 інженерів. Отже, ми одразу розділились на 7 підкоманд, кожна з яких спеціалізувалась на своєму домені. Наприклад, інвойси доведення бухгалтерії, все, що пов'язано з оплатами, кредити і так далі. Я хотів би додати, що 50 мобільних інженерів. Звичайно, у нас інженерів у командах значно більше. Так. І ось всі ці інженери мали розробляти усі свої фічі в єдиному проєкті. Це потребувало від нас дисципліни і культури відповідальності, а також деякої формалізації. Ми створили Building Blocks каталог, де були перелічені усі великі шмати додатку і команда, що за них відповідає. Таким чином, мобільні інженери і члени інших команд завжди знали, куди звернутися в разі виникнення питань відносно якогось функціоналу або для пропозицій змін. До того ж, ми мали окрему особливу Core команду, що несе відповідальність за побудову і підтримку архітектури проєкту. Аби інженери могли легко переходити між підкомандами і залишатись ефективними, ми максимально підтримуємось з принципу консистентності підходів. У нас нема зоопарку з різними підходами до вирішення однієї тої самої задачі, бо комусь так захотілось. А тому Core команда займалась розробкою недвозначних підходів до усіх технічних викликів, таких як єдиний механізм навігації, єдиний механізм інверсії залежності, єдиний підхід до тестування і так далі. І також ця команда слідкувала за тим, щоб всі решта підкоманд слідували визначеним підходам. І з цього приводу у нас була купа документації на Confluence. Аби забезпечити максимальну масштабованість і гнучкість проєкту, ми розробили те, що ми називаємо LEGO-архітектура. Тут можна довго занурюватись в технічні деталі, тому якщо вам цікаво, пропоную подивитись наш з Олександром виступ на конференції Flutter Vikings минулого року. Там ми детально розповідаємо, як саме виглядає типовий шматочок проєкту, який як елемент з набору LEGO інтегрується у великий продукт через заздалегідь визначений інтерфейс. Нам було необхідно якомога швидше зробити додаток придатним для внутрішнього використання, аби ми могли демонструвати прогрес міграції. Тому було прийнято два дуже важливих рішення. Ми наполягали на пріоритизації ключових user journeys, таких як, наприклад,
Логін, перегляд балансу, виписки, успішна оплата. Те, заради чого клієнти найчастіше відкривають додаток. І на початкових етапах ми заборонили інженерам витрачати час на Pixel Perfect Design. Натомість ми доводили UI до юзабельного бета-стану і йшли реалізувати інші фічі. Ми створили обширну дизайн-систему і десь із 20 шаблонів цілих екранів, що вже дозволило нам покрити десь 80% додатку. Таким чином, згодом нам варто було лише відшліфувати ці шаблони і декілька унікальних екранів, аби привести додаток у стан готовий для кінцевих споживачів. Так, ми віримо у test-first підхід, а особливо у BDD. Коли я ще працював у Сіклом, я помітив, що навіть якщо BDD займається тільки розробник, це вже дає величезну користь проєкту. Тож, я створив фреймворк, який, хоча і має BDD у своїй назві, перш за все фокусується на спрощенні написанні тестів для розробників. Якщо раптом вам цікава ця тема, то ось посилання на мій виступ, де я розповідаю про це трошки детальніше. У Tide ми використовуємо цей підхід для кожної фічі. Тести є обов'язковими. Ми не писали нового функціоналу, але через те, що бекенд був імплементований тільки під одну країну, зміни API були неминучі. Бекенд не робили міграцію, а отже імплементація частки API не завжди була у пріоритеті. Для того, щоб не блокати нашу міграцію, ми узгодили контракти. З них створили приблизні request-response моделі, і, звичайно ж, ми були готові, що ці моделі зміняться, і, звичайно ж, на практиці вони сильно змінилися. З цих моделей та опису API прямо всередині додатку ми створили mocked backend. Пізніше він став використовуватися у BDD-тестах. Інколи ми і досі його використовуємо при розробці нового функціоналу. В якийсь момент ми стикнулися з тим, що менеджери та дизайнери хотіли докинути зміни у поточний інтерфейс. Як Анна вже казала, у нас був MVP UI. Для UX все було ще трошечки жорсткіше. Ми заборонили зміни UX. Втративши до нашої міграції інтерес, дизайнери сфокусувались на новому баченні продукту, і у них був час його продумати. Тож, коли ми закінчили міграцію додатків, ми вже мали беклог та скріни на подальший розвиток. Варто зазначити, що під час міграції наші нативні додатки все ще були у маркетах, і інколи у когось виникало бажання дописати в них малесеньку фічу. Тож, нам довелося це заборонити, і ми займалися виключно виправленням помилок. Незважаючи на те, що ми фактично не вносили ніяких змін у проєкт, було критично важливим вирівнюватися у підходах між командами. Чи дійсно ми зараз робимо MVP? Чи правильно ми розуміємо, який флоу зараз важливіший? Чи точно наш додаток працює так, як того хотіли б юзери? Нам був потрібен фідбек, тому всі тестували все. І для того, щоб ні у кого не виникало питань, коли, що і де з'явиться, ми одразу формалізували процес релізу. Це зекономило нам купу часу на комунікацію. Ми вирішили використовувати ring-based підхід. Ring 0 – це девелопери та QA, тобто ті, хто шукають баги та помилки. Ring 1 – це менеджери, дизайнери та група, що зазвичай називається friends and family – друзі та сім'я. І Ring 2 – це всі користувачі. Як би ми не намагались викатати новий додаток, якнайшвидше були затримки. Частина функціоналу, яка вже була написана для нативних додатків, але не запущена, ставала все пріоритетнішою для бізнесу. Від нас хотіли реліз. Рішення – взяти той функціонал, що ми вже написали, протестували, і віддати його юзерам у вигляді міні-додатків. Це дозволило компанії рости, а користувачам отримати щось новеньке. З технічної сторони це, звичайно, було та й досі є складним рішенням. Ми й досі займаємося підтримкою і поступовою депрекацією цих додатків. Ну так. Як розумієте, очі всієї команди, всієї компанії були направлені на нашу команду. Ми мусили бути максимально ефективними, аби якнайшвидше показати результат. Тому ми намагались автоматизувати все, що тільки було можливо. Раніше я сказала, що наш проект має 1,5 мільйона рядків коду. З них 1 мільйон є згенерованим. Тобто ми пишемо, припустимо, клас з 20 рядків спеціального коду з анотаціями, запускаємо команду кодогенерації і отримуємо функціонал ще на 80 рядків шаблонного Dart-коду,
який би в протилежному випадку довелось писати руками. Ось вам пара посилань на мої доповіді, де можна ознайомитися з технічними деталями. І ми також створили шаблони для типових частин проєкту, з яких за одну команду в консолі генеруємо цілий скелет для нової фічі. Ну і на додачу ми максимально автоматизували перевірки якості коду. Ми маємо політику нульової толерантності до ворнінгів аналізатора і налаштували на CI відповідні перевірки. Тож девелопери просто не зможуть вмержити реквести з зауваженнями. На додачу маємо перевірки на наявність коду або залежності, що не використовується, та деякі кастомні правила. Також ми приділили увагу автоматизації рутинних задач, наприклад, таких як оновлення критичних залежностей, перевірка ліцензій при додаванні нових залежностей, видалення занедбаних бранчей, реквестів. Ну і зрозуміло, маємо автоматичний запуск тестів, автоматизовану зборку, розповсюдження білдів. Тож, одного довгоочікуваного дня стався реліз. Ми викатали новий додаток прямо поверх нативних додатків. Тобто одного дня користувачі відкрили додаток і почали займатися своїми звичними справами, не підозрюючи, що додаток всередині змінився повністю. Звичайно, ми не викатали додаток одразу для всіх. Ми почали з однієї платформи та для 1% користувачів і почали моніторити, як живе додаток. Під час розробки, коли проєкт був відносно маленьким, ми використовували Firebase аналітику та Crashlytics. Але, звичайно, це не підходить для релізу, тож запускались ми з Datadog, де налаштували дашборди з ключовими метриками. Ну, та ще з кількома платформами для аналітики. Але для розробників у пріоритеті був Datadog. Кожен наш день починався з огляду того, що коїться у додатку. У нашій команді за якість відповідають всі. Це позитивна частина корпоративної культури, що дісталася проєкту у спадок. Отже, ми мали тріаж-мітинги спочатку кожен день, потім через день, потім щотижня, а наразі необхідність у них зовсім відпала. На тріаж-мітингах обов'язково мали бути всі ліди, але туди постійно приходили і інші девелопери, бо хотіли бути в курсі. Щойно ми виявляли проблему, ми створювали робочу групу. В ідеалі людина не мала бути частиною більше, ніж 2 робочих груп. Ну, але всяке бувало. Так. Ну і нарешті про світле майбутнє, яке для нас наступило після релізу. На початку розповіді ми вже заспойлерили, що цього року ми таки запустилися в новій країні – Індії. І наразі наша база користувачів там зростає шаленими темпами. Ми також виростили команду до більш ніж 50 інженерів із серйозною експертизою у Flutter. І наш проєкт тепер готовий до нових викликів, а їх є у нас. Ми вже казали, що дизайнери чекали, поки ми закінчимо міграцію, тож фактично одразу після однієї міграції почалась інша. І наша архітектура зараз проходить перевірку на гнучкість. В компанії сталася реорганізація, і всі підкоманди стали більш самостійні. Тож зараз, як ніколи, ми усвідомлюємо необхідність єднати інженерів у Community of Practice, аби проєкт лишався консистентним і таким, що можна підтримувати без надмірних зусиль. Ну і в компанії вже є плани на нові країни, для яких необхідно реалізувати свій власний процес реєстрації бізнесу відповідно до місцевого законодавства. І ми можемо оцінювати влучність наших рішень щодо масштабування проєкту. А останнє, що хочеться згадати сьогодні в межах виділеного нам часу, це про специфіку найму. На початку міграції ми все ще наймали нативних інженерів, якщо бачили в них бажання працювати над нашим продуктом і розвиватись у кросплатформеному напрямку. На відміну від України, де розробники зазвичай дуже вузько спеціалізовані, в Європі нерідко наймають просто інженерів в команду. Але тепер ми наймаємо виключно Flutter-інженерів з досвідом саме в цій технології і маємо високі вимоги до їх експертності. Отже, в ретроспективі. Чи задоволені інженери? Так, інженери задоволені, бо Flutter дозволив сфокусуватись на користувацькому досвіді і бути більш ефективними. Але кому було цікаво продовжувати розвивати експертизу у нативній платформі, той і у нашому проєкті знайшов для цього можливості. Чи задоволені менеджери? Менеджери задоволені, бо тепер команди стали універсальними. Тобто
людей легше менеджити, є фічі-паріті і таке інше. Чи задоволені клієнти? Клієнти задоволені, бо тепер фічі виходять швидше і одночасно під обидві платформи. А ще їм подобається наш новий UI. Тож, дякуємо за увагу. Ось посилання на наші соцмережі, а ми готові відповісти на ваше питання. Да, привіт ще раз, Олександр та Анна. Дякую за доповідь. Це реально дуже цікаве питання. Я думаю, що перед багатьма CTO стояло не один раз питання того, чи треба все переписати, особливо з мобільним додатком. У нас була дуже схожа історія. І знаєте, так коротке питання, яке в мене одразу в голові крутилося. А скільки важить ваш новий додаток на Flutter щодо App Store? Скільки воно змінилося в порівнянні з нативним? Дуже складно сказати, наскільки воно змінилося, тому що змінилися вже додатки і змінилися вимоги. Сам по собі Flutter майже не додає ніяких зайвих мегабайтів до бандлу, тобто це не те, що у нас там відразу плюс 40 мегабайтів до бандла. Ні, зовсім ні. Якщо я не помиляюсь, порожній Flutter-додаток, він все ще займає там буквально не так мало, як нативний, але чи 6, чи 8 мегабайтів, там щось таке. Зараз у нашому додатку більше всього займають third-party залежності. Тобто в банківській сфері дуже часто third-party SDK поставляються як такі собі блекбокси, які от що дали, то вже і використовуєш, і без можливості щось з цього змінити. Тобто під різні країни у нас додаток займає має різний розмір. Ой, вибачаюся, тут у нас все вилізло. Ага. От, тож розмір дуже різний в залежності від країни. Але якщо я не помиляюсь, то це від 60 мегабайтів до, ну, більше сотні. Чому ми вважаємо, що це не дуже велика проблема? Якби ми писали конкурента Інстаграму або Телеграму, то тоді, звичайно, якщо юзер би побачив, ой, там додаток займає 200 мегабайтів, ой-ой-ой, у мене місця немає на девайсі, я його видалю. То для нас це менша проблема. Клієнти не видалять свій додаток для банкінгу. От, тож, так. Да, слухай, якщо так, якщо ви кажете про 140 мегабайт, про сотні мегабайт, так скажемо, 100, там 60 це взагалі щось дуже-дуже круте. Тому що я так зайшов, чекнув, скільки важать українські додатки. Монобанк, ну я так думаю, що він нативний, і Монобанк важить 250. А ось щойно була доповідь від Пумба про їх додаток. У них якраз мобільний застосунок на iOS і Android нативні, і він важить пів гектара. Тобто Flutter у мене таке питання. Ви розказали, що Flutter такий крутий, такий ось класний, треба брати і переходити. Ось це я сьогодні кажу всім, ми зараз починаємо переписувати, бо ну круто. Але розкажіть про підводні камені, коли не варто взагалі дивитися на Flutter, в чому небезпека, де він гірше, ніж нативне рішення? Ну, перш за все, де компанія спіткнулася на початку? У нас була дуже сеньйорна команда нативних розробників. Вони всі були професіоналами і дуже багато експериментували. Як ми казали, якщо немає людини, яка допомогла б з переходом на Flutter, то експерименти можуть затягнутися. І з мого досвіду я вже бачив деякі проєкти, які були імплементовані з старим майндсетом. Тобто розробники починали використовувати свій минулий досвід, і він не завжди був релевантним. Щось пішло не так, потім команди починали плюватися, що технологія не підходить, хоча, ну, насправді, можливо, її трошечки неправильно використали. Тож, важливо, як мати можливість наймати нових розробників, так і десь знайти тих перших людей, які це все впровадять. І якщо цих людей не буде, то міграція буде значно складнішою. До того ж, є виклики технології свої.
Зрозуміло, що Flutter – це додатковий рівень абстракції над мобільним нативним додатком. Тож баги накоплюються, накопичуються. І, звичайно ж, Flutter – великий проєкт. Я десь нещодавно в доу-каналі читав думку про те, що не треба писати нічого на Flutter. О май гад, ви бачили, скільки в них issues в GitHub-репозиторії. І, ну, чесно кажучи, я взагалі не купую таке пояснення, чому не треба. Бо те, що issue є, це непогано. Про них хоча б знають і їх виправляють. І якщо подивитися кількість піарів, які вмежуються, кількість помилок, які фіксяться, то все доволі непогано, але, ну, звичайно, як будь-яка third party додана до нативного клієнту, вона буде додавати свою складність і свої проблеми. Ще зазвичай на таке питання дають відповідь, що Flutter то підтримує не тільки iOS, Android, це і десктоп-додатки, Windows, macOS і Linux, і веб. І у веб частина функціоналу не готова, тобто нема оптимізованого SEO, тож треба усвідомити, що для веб Flutter підходить для створення саме додатків, а не якихось там сайтів, блогів, щось для чого SEO є дуже важливим. Дякую за відповідь. Я зрозумів. Тобто, якщо нам треба крос-платформеності SEO, то треба подивитися на React Native. На початку ти казав про React Native і казав, що там була якась стаття про Airbnb. А можеш коротко сказати, чому все ж таки ви не обрали React Native і коли React Native буде там гарною опцією? Це дуже складне і холіварне питання, тому що я знаю, що React Native вже змінили свою архітектуру, бо до цього, і, скоріш за все, у той час, коли ще Tide оцінював проєкти, якщо я не помиляюсь, архітектура у React Native була стара, і вона була... Я дуже не хочу зараз казати щось погане про технологію, з якою я не працюю кожен день, але з мого досвіду. Були проблеми між різними платформами. Коли ти фіксиш проблеми під одну платформу, ти ламаєш іншу. Тобі потрібні нативні розробники для того, щоб оптимізувати окремі екрани. І на виході отримуєш підтримку дуже багато всього. Я пам'ятаю, як ми писали окремні іфи, що а тут іф Android, а тут іф iOS, то воно поводиться так, поводиться сяк, постійно провалюємося у натив. З Flutter таких проблем у нас просто немає. Flutter просто малює всі пікселі на екрані замість того, щоб робити байнінги до нативних компонентів. Ну так, і це, звичайно, можливо, не підійде для всіх проєктів. Це, повертаючись до попереднього запитання, коли, можливо, не захочеться використовувати Flutter. Бо Flutter більше підходить для те, що самі Flutter-команда називають branded UI. Тобто UI всюди однаковий, адаптований під конкретну платформу, тобто фізика екранів буде адаптована, там як листи поводяться, як кнопки натискаються, але все ж таки UI буде спільним. Ну, напевно, якщо цього не хочеться, і якщо хочеться мати прям кросплатформений фреймворк, то я, можливо, зараз знову би подивився на Kotlin Multiplatform, але, як я сказав у презентації, UI на iOS все ще в альфі, і там великими жирними англійськими літерами написано API зміниться, тож не розраховуйте сильно на це все. Тож альтернатива, ну, напевно, може React Native. Дякую вам ще раз за доклад. Якраз хотів проговорити різні альтернативні шляхи, якщо не Flutter, і коли варто обрати Flutter. Дякую, що якраз розкрили ці питання, а там, бачу, з Discord'а вже насипалось питання супер багато, тому я пропоную всім перейти зараз в Discord'ик і дообговорити цю точно дискусійну тему.